ніколи не очікував, що зустріну ще вас також, як і він. Все нормально. Хмельниччина, Рівненщина. Ти не пам'ятаєш, де? Ні, в Одесі на Хмельниччині живу, в Рівненщині. По-перше, маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити, хлопці. Ви наші воїни на ваших плечах, така складна вирішальна місія. Відбити ворога і перемогти в цій війні, я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити, ну і бажаю зробити все, щоб ця перемога була швидша, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України. Хочу, щоб ви знали, що всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вам пишаються. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам. Дуже вітаю. Український народ, пане президенте, користуючись нагодою, шеврон 130-го окремого батальйону, хочу вручити вам на згадку. Дуже приємно, дуже дякую вам. Вітаю. Служу українському народові. Дякую за службу. Дякую. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Вітаю вас. Дякую. Дякую за службу. Служу народу України. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Дякую за службу. Президент України Володимир Зеленський. Дякую за службу ще раз. Бережіть себе, ви нам всі потрібні.